Жаль, не знаю, що залишиться від них наступному священникові. Тобто ви простежуєте, щоб за церковним правом не було кровної спорідненості до сьомого коліна? Ну, скажімо так, ухилився від прямої відповіді отець Боніфацій. А чому люди не одружуються з кимось поза островом? Одружуються. Ну, ті, які виїжджають з острова, одружуються з чужинцями. Але це стається вкрай рідко. З острова їдуть одиниці. Інерція. А чому не привозять дружин з материка? Сюди ніхто не хоче їхати. Логічно, подумала Софія. «А діти Брендана якось обліковуються?» – спитала вона. «А для бренданівців я веду окрему книгу». «А чому окрему?» «Тому що кожен священник на материку, жоден з них, не сприймає нашу історію з Бренданом всерйоз. І кожен наступний священник – сміятиметься з мене, якщо побачить, як я в метричній книзі фіксую в графі «батько» Брендан – місцевий привид. То пишіть «батько невідомий». Я так і пишу. У тих білих книгах. Софія ще раз замислилася. Розмова почала по-справжньому її цікавити. «То що буде, як...» – вона затнулася. «Коли я помру?» «Ну, щось таке. Що буде з тими забороненими книгами? Що буде з обліком Бренданових дітей?» «Ну, буде приблизно щось таке, як після смерті лікаря О'Брайана. Тобто, мінятимуться священники, поки один з них не зрозуміє, що все це серйозно, і не лишиться тут назавжди». «Назавжди?» – вирискнула Софія. «Невже ви думаєте, що ми з Робертом тут лишимося назавжди?» «Так, усі на острові Білої Сови абсолютно впевнені в цьому. І він у тому числі». «Хто він?» «Брендан?» Софія вирячила очі. Ця новина її явно не тішила. Де й подівся її піднесений настрій? «Ми тут не збираємося лишатися надовго», – категорично заявила вона. «Я так само казав 40 років тому». «40 років? Ні, тільки не це. Ви, напевно, жартуєте?» – заскиглила Софія. «Та заспокойтеся. Звичайно, жартую. Зараз не 19 століття. Життя міняється. Але ваш чоловік дуже добре вписався в нашу громаду». «Так, він молодець», – приколисана лагідним тоном священника – миролюбно сказала Софія. З кімнати вийшов Роберт. «Що там?» «Відійшов». «Нехай йому земля буде пухом», сказав отець Боніфацій. «Цікаво, як вони собі це уявляють?» подумала Софія, згадавши скелястий ландшафт острова Білої Сови. Софія рвалася додому, адже на дворі була глупа ніч, однак з'ясувалося, що Робертові треба було ще зайти до свого офісу, щоб щось терміново записати. «А чи не можна це зробити завтра?» – жалібно спитала Софія. «Ні-ні, я за ніч усе забуду. А мені треба поповнити базу даних дуже цінними свідченнями, які мені дав Джон Невічний». «А він що,
також Бренденів нащадок? Так. І оскільки він ніколи не відвідував лікаря, ми нічого не знали про стан його здоров'я і хвороби, на які він хворів. Однак лікар О'Брайен перед смертю зібрав усіх Бренденових дітей і взяв з них слово, що вони, навіть якщо можливо, його треба заохочувати займатися наукою, подумала Софія, аби у нього був стимул повернутися в місто. Так, любий, я вірю, що з цього може бути наукове відкриття, гарячково почала вона. Але Роберт її вже не слухав. Він уперся поглядом в екран комп'ютера з базою даних і нервово щось там шукав. Софія зрозуміла, що це надовго. Тому затопила пічку і вмостилася біля неї на диванчику, укрившись пледом. Прокинулася вона зранку на тому самому місці і здивовано побачила, що Роберт уже розпочав приймати пацієнтів. Це була Мегі з дитям. Її привіз човном батько, а сам пішов до когось щось ремонтувати. Роберт із Мегі якраз стояли над хлопчиком і уважно розглядали його. «Ну, мені ти можеш признатися?» – тихенько вмовляв її Роберт. «Я нікому не скажу». «Докторе, я не брешу!» – ображено відповіла Мегі. «Але хлопчисько зовсім не подібний до Бренденових дітей», – доводив їй Роберт. «Ну що я можу зробити?» – розпачливо сказала Мегі. «А ти мала інтимні стосунки з кимось іншим?» «Так, зі своїм хлопцем. Але я знаю точно, що завагітніла від Брендена. Ну, жінка завжди знає. Я народила дитину рівно через 40 тижнів після зустрічі з Бренденом, день у день. Ну, які ще можуть бути сумніви?» «Мегі, не переживай. Ніщо не вийде з цієї кімнати. Мій інтерес суто науковий. Не бійся мене. Розумієш, якщо я внесу в картотеку якусь помилку, неправдиві дані, то це, як вірус у комп'ютері, може з'їсти все, що довгими роками створював доктор О'Брайен. Мегі, твій гінеколог не мав сумнівів щодо термінів?» «Ні, не мав. Я йому взагалі нічого не казала. Він як визначив термін 5 тижнів, так від того все і пішло». «Гаразд, Мегі. Давай зважимо хлопчика». Вони почали займатися обмірами. Тим часом Софія встала і поставила чайник. «Кому каву? Кому чай?» – спитала вона. «Мені чай», – в один голос сказали Мегі і Роберт. Софія розгорнула клуночок, який за старим звичаєм їм учора вночі передала родина померлого Джона Невічного. Там були домашній пиріг з м'ясом і пиріг з ягідною начинкою. «Ням-ням», – подумала Софія, нарізаючи великі скибки. Вона вийняла з холодильника молоко і баночку місцевого варення. Також подарунок від клієнтів. І накрила на стіл.
Роберт визирнув за двері, чи нема більше хворих. Більше нікого не було, і вони сіли снідати. Сніданок усім смакував. Їли мовчки. Софія тихцем розглядала Мегі. Біляве, рожевощоке дівчисько, як і всі нащадки ірландських першопоселенців острова. Вона мала вигляд тінейджера, але погляд і голос видавали її дорослість. «Я помітила, – порушила мовчанку Софія, – що на цьому острові навіть свинина пахне рибою». «Ми свиней рибою годуємо», – флегматично пояснила Мегі. Софія перестала жувати, неначе принюхуючись до того, що розжувала. Мегі зиркнула на неї і розсміялася по-дитячому. «Та не бійтеся, в м'ясі риб'ячих кісток нема!» Софія теж розсміялася. «Ми тепер переважно годуємо свиней комбікормом, але тут живуть в основному рибалки. У них купують саму тріску, а дріб'язок куди дівати? Ну не викидати ж, тому згодовують свиням».«А хто там іще збирається померти?» Роберт завмер. «Брітні, це також Бренданова робота?» «Еге ж, його, старого паскудника!» – розсміялася молода мама. Роберт підхопився з місця і кинувся до комп'ютера. Потім став рвучко щось шукати в картотеці. Його апетит явно зник. Жінки перезирнулися і здвигнули плечима. «Ну, то я пішла?» Чи то спитала, чи то ствердила Мегі. «Ого», – пробурмотів Роберт. «Дякую за сніданок», – чемно сказала Мегі. «Пиріг був смаченний». «Це Джонові Невічному дякуй. Це його родина передала пиріг», пояснила Софія. «Цюєс, Дзонове Невіцному дякуй», просюсюкала молода мама до сина і вийшла з медпункту. Софія підійшла до чоловіка. На екрані висвічувалась база даних. Роберт гарячково щось шукав. «Тебе щось збентежило?» лагідно спитала вона. Чоловік, неначе зрадівши, що вона виявила інтерес, піднесеним тоном вигукнув. «Неймовірно! Окрім Джона Невічного, в селі немає жодної Бренданової дитини старшої за 50!» «Це значить, що з народженням дитини помре хтось порівняно молодий?» – спитала Софія. «Так, але я не це маю на увазі. Я маю на увазі, що між Джоном Невічним і наступними кількома дітьми лежить межа в 20 років. Уявляєш? 20 років перерви. Де був Брендан у цей час? На острові Білої Сови? Чи на якомусь іншому острові? Чи, може, він хворів? Ну, як це так, що на 20 років перервалася традиція. Тимчасово перервалося природне відтворення виду. Ну, я б на всякий випадок не вживала б виразу «природне відтворення».
Ну, як на мене, то воно не зовсім природне. Згоден, для нас це так, але для місцевих людей це давно стало рутиною, нормою. Для них це один із різновидів природного. Так, я вийшла заміж за божевільного, подумала Софія. Ну, слава Богу, що це божевільний науковець, а не просто психопат, заспокоїла вона себе. Ну, поглянь у свою базу даних і вибери можливих кандидатів на те, щоб, ну, як би це сказати, делікатніше, ну, щоб поступитися місцем дитині Брітні. Перевідай їх, розпитай, як їхній стан здоров'я, чи не збираються вони помирати, мало не зіскочила з Софіїного язика, якого вона відразу ж прикусила. «Ти геній!» – вигукнув Роберт. «Мене просто навчили логічно мислити», – подумала Софія і додала вже вголос. «Якщо ти не заперечуєш, я піду додому, зготую обід. Ти прийдеш?» «Ого!» – промугикав чоловік. Софія прибрала рештки сніданку, перемила посуд, зібралася, цмокнула Роберта у щічку і вийшла з хатинки, яку на острові називали амбітним словом «клініка». На порозі сиділа Мегі і годували дитя груддю. «Ти ще тут?» «Ну, і ще принаймні до ранку», – байдуже сказала Мегі, втупившись порожнім поглядом у море. «До ранку?» – здивувалася Софія. «А, батько завис у пабі, а це надовго». «То де ти ночуватимеш?» «Та до когось наб'юся в гості». «Може, пішли до мене?» Мегі підняла на неї очі. «А я вам не заважатиму?» «Та ні, навпаки. Мені самій на моїй скелі дуже нудно». «То ходімо?» Софія сказала: «Зачекай, я візьму ключ».І про що вона? «На горі вашої скелі є гніздо білої сови. Ті, що мешкають на тій скелі, перебувають під її опікою. Бо там, де живуть люди, там живуть миші, а сова ж ними харчується». «То тут нічого поганого не стається?» «Не знаю, напевно, ні». Кажуть, батько Моллі Долі якось п'яним повертався додому машиною і зірвався в прірву. То біла сова злетіла зі свого гнізда, впіймала кігтями машину і поставила біля хати. Але це не легенда, це правда». «Ти певна?» «Так, я сама чула цю історію від дядечка Джо». «А хто це?» «Батько Моллі Долі». «То він же був п'яний? Йому це просто приверзлося?» «Ні, є ще один свідок». «Хто?» «Наш учитель». «Він теж це бачив?» «Так». «Мегі, ну це смішно. Де він живе, той учитель?» «Он на тому пагорбі», – вона показала кудись далеко, в бік школи. «Ну як він звідтіля міг побачити маленьку сову?» «У бінокль! У звичайний морський бінокль!» «Оце йому нема чого робити, а тільки дивитися в бінокль», – іронічно промовила Софія.
а він спостерігає за гніздом білої сови. А вночі дивиться на небо в телескоп. У нього там є маленька обсерваторія. Софія не мала що сказати. Ну, власне, їй не треба було. Вони благополучно добралися до будинку. Біля входу лежав рибальський кошик зі свіжою рибою. Це також був місцевий звичай. Докторові, а Софія підозрювала, що і священникові, і вчителеві, рибалки по черзі приносили частину свого улову, чим страшенно злили Софію, адже вона мусила цю рибу чистити. Якби була її воля, вона б краще купувала на суботньому ринку вже почищену. Софія зайшла в дім. Було якось сиро. Мегі моментально зорієнтувалася, поклала дитя на диван, а сама спритно розтопила дровами пічку в кухні і вітальні. Тим часом Софія розклалася на подвір'ї, щоб чистити рибу. Вона ненавиділа цю процедуру. Риба була холодна, слизька. От і тепер вона стояла над рибою, силуючи себе приступити до цієї неприємної процедури. Мегі, побачивши її нехідь, запропонувала: «Якщо потримаєте малого, я швиденько почищу». Софія з радістю взяла в руки маленьке тепле тільце і сіла на лавку, спостерігаючи із захопленням, як блискавично працює Мегі. Те, що зайняло б у Софії годину, забрало в Мегі лише 15 хвилин. Дівчина лишила дві маленькі рибинки нечищеними і, показавши на них, сказала: «А це для білої сови». «Що?» – не зрозуміла Софія. «Ну, кажу, що це для білої сови», – повторила Мегі. Побачивши, що Софія і далі розгублено дивиться на неї, вона обережно перепитала: «А невже ви досі нічого не лишали їй?» «Ні». «Тобто, навмисне – ні, але не навмисне. Я завжди лишаю коржики і хліб на столику біля лавочки. Я думала… Я, власне, і не задумувалася, чому я так роблю. Ну, просто так. Для пташок чи що? Чи для ангелів? Чи, як казала моя прабабця, для померлих душ? Я час від часу, дивлячись звідси на океан, особливо в штормову погоду, не раз думала, що тут, біля нашого дому, напевно, літає багато душ. Душ тих рибалок, які не повернулися з моря. Але це було інстинктивно, ненавмисно». «Виходить, ви залишали коржики для білої сови. Отже, ви робили все правильно», – заспокоїла її Мегі. Софія подумала: «Слава Богу, що мене прабабця колись учила залишати їжу на ніч померлим душам». А якщо… Софія виросла в країні, де морська риба продавалася тільки замороженою. Коли її розморозиш, вона тхне несвіжим риб'ячим жиром. Слово «тріска» асоціювалося зі словом «дешева». А виявляється, тріска – елітарна риба. Власне, саме заради неї кілька століть тому ірландці перетнули океан, аби оселитися в цьому суворому ландшафті.
Поки дві жінки з апетитом їли, вони розговорилися. Софія дізналася, що Мегі вже 17 років, і дозволила їй називати себе на «ти». Після того вони знову вийшли на вулицю і посідали на лавочці на сонечку. І тут Мегі розповіла Софії свою історію. Історія Мегі. «Ти ж бачиш, на цьому острові ситуація з женихами непроста. Коли в тебе починають рости цицьки, і ти думаєш, що добре було б завести собі бойфренда, то завжди з'являється страх, бо невідомо, чи твій бойфренд насправді не є твоїм братом. Тому тут дівчата не дуже заглядаються на місцевих хлопців. Більше звертають увагу на приїжджих туристів. А раніше, коли туристів не було, кожна дівчина мріяла про те, що одного дня до нашої бухти причалить чужоземний корабель, який заблукав в Атлантичному океані. Звідтіля вийде молодий принц і забере її. Саме її. Забере звідси в теплу екзотичну країну. Але тим часом до бухти причалювали лише просмерділі рибою гнилі тарандайки, а чужоземний корабель ніяк не з'являвся. І все кінчалося тим, що батьки дівчини просили отця Боніфація скласти список женихів. А він складав. І тоді ця дівчина виходила заміж за тупого мужлана з риб'ячими очима тільки тому, що він не був її братом. Ну, тепер ти розумієш, що народити дитину від Брендана було не такою вже й трагедією. Бо після того ти могла жити навіть зі своїм троюрідним братом, адже після Брендана ти начебто зіпсута. Ні, я неправильно висловилася. Ти не зовсім зіпсута, ну, як коли б, скажімо, ти нагуляла дитя з бойфрендом. З Бренданом ти тільки підіпсута, бо не маєш за собою вини. Це ж Бренданова робота. Ну, у мене все було інакше. Я закохалася в Еріка. Ну, не те, що він якийсь там супермен, але він мене приваблював. Роботящий, непитущий, човен у нього чистий і завжди відремонтований, і сітки в нього ніколи не бувають дірявими чи кинутими аби як на купу, а складені акуратно. І сам він нічого. Високий, міцний. Ну, як назло, він таки є моїм троюрідним чи чотириюрідним братом. І ясно, що за законом він мені ніколи не дістався б. І зрештою одружився б із якоюсь прищавою Мері. Ну, а я з ним загуляла, і чхати мені було на те, що це гріх. Ну, думаю, ми б таки втекли з цього дебільного острова. Але тут цей придурок Брендан на мою голову. Знаєш, я думаю, він собі приглядає пару ще тоді, як ми всі ходимо мало не без трусів. Ну, кажуть, що Бренданові нівєсти, ну так-так усіх називають нас, бачать його поза церквою частіше, ніж інші. Ну, можливо, ця прикмета і правильна, але він мені явився лише раз. Ну, пам'ятаю, коли ми гуляли з дівчатами і хлопцями на шкільному подвір'ї, мені було тоді років 7, ми грали в піжмурки. Я залізла до старого шкільного сарайчика. Ну, сиджу я там, підглядаю щілинку за дурепою Мері, яка не може додуматися, де хто сховався. А він мене цап за косу і каже: «А ти що тут робиш?» Господи, як я перелякалася! Смикнулася і прожогом рвонула з сарайчика, навіть не оглядаючись. Дівчата і хлопці позбігалися, що таке, питають.
Він нічого не розказував удома, але мама якось сказала мені: «Мабуть, твій батько продав тебе Бренданові». Я довго не хотіла вірити, бо я вже тоді крутила з Еріком. Але тепер бачу, що правда була за мамою. Брендан таки мене трахнув. А було це так. Ми домовилися з Еріком, що він прийде до мене вночі. Ну, власне, він не приходив, а припливав своїм човном. А точніше, не своїм човном, а старим батьковим, якого він відремонтував, відчистив, перефарбував і назвав Мегі. Ми часто зустрічалися ночами з Еріком, бо не могли ходити вдвох публічно, адже ми були родичі і всі це знали. Він припливав до мене серед ночі, подавав знак уханням сови, я виходила, і ми трахалися в його човні. На цей раз я вибігла з дому в самій нічній сорочці і скочила з розгону в човен, аби опинитися в Ерікових обіймах. Я відчула щось не те, коли побачила зелене світло, яке пройшло крізь мене. Мене, мов, вогнем обпекло. Чорт! Та це ж Брендан! Як я вляпалась! Бренданові нівести розповідають байки про те, що зелене світло горить дуже довго, і що це неначе калейдоскоп, неначе купання в джакузі чи щось таке. Неправда. Ніякого джакузі, ніякого калейдоскопа. Це просто зелена блискавка пронизує тебе. Осліплює на мить, оглушує на мить. І більше нічого. Більше нічого. Одна мить, і ти залетіла. Бррр. А головне, Ерік усе це бачив. Мегі розповідала, кусаючи нігті, на яких лишилися острівці чорного лаку, покладеного, ну, принаймні, минулого тижня, ще до пологів. Обидві жінки сиділи на лавочці і дивилися на море. Джон заворушився у своєму пакуночку. «Слухай», – пробудилася з задуми Софія, «а давай ще раз подивимося йому під колінце». «Ти сумніваєшся?» «Ні, просто цікаво, що то за трилисник?» Мегі серйозно подивилася на Софію. «Його нема». «Жартуєш?» «Сьогодні вранці зник». «А чому ти не сказала про це Робертові?» «Я не знаю, що робити. Він справді зовсім не схожий на Бренданових дітей, але... зелене світло і все таке. Я думаю, це все-таки його робота. Хочеш подивитися?» «Хочу». Жінки пішли в хату. Там було тепло, аж жарко від натопленої печі. Софія повідчиняла вікна. Мегі поклала немовля на диван, розгорнула пелюшки, і вони почали його роздивлятися. «Ну, дивись, хіба він схожий на них?» «А хіба я знаю, які вони, Бренданові діти?» «Подібні до сов». Софія замислилася. У пам'яті зринув образ місцевої солістки. «Роуз Мері?» «І вона також». Софія прискіпливо глянула на дитя. «Носик не совиний, це факт. А підборіддя? Але ж у всіх немовлят шия коротка. Давай заглянемо під коліно». Вони перевернули дитину і поклали на животик. Хлопчик закриктав, намагаючись підняти голівку. Однак це йому не вдалося. Зарано. Мегі розтягнула шкіру під коліном дитинчати. «Бачиш? Нема». Софія нахилилася. «Справді нема. Слухай, а ти не переплутала ліве і праве коліно? Давай подивимося під другим». Так і зробили.
Ну що, бачиш? Тут теж нема. Вони поклали дитя на спину. «Що ти думаєш?» – спитала Мегі Софію, звернувши на неї благальний погляд. «Це не Брендонове дитя. А як же зелене світло?» «Тепер ти в очах громади, як ти казала, підіпсута. Так що тепер можете з Еріком жити разом, і у вас буде ваше спільне дитя. А далі все якось налагодиться. Ти думаєш?» «Так, малюємо трилисник», – скомандувала Софія. «Чим?» «Фломастером? Поки що». «Неси!» Софія принесла набір фломастерів. «А хто малюватиме? Я не вмію!» – захвилювалася Мегі. «Давай я!» «Я брала уроки малювання», – скромно сказала Софія про свої дизайнерські успіхи і почала виводити три маленькі листочки конюшини. «Ну, тільки зроби якось не чітко, щоб нічого не запідозрили». «Звичайно, не турбуйся». Хлопчик мовчав, неначе розуміючи всю відповідальність моменту. Лише важко супів, силкуючись підняти голову. «Ну, наче непогано», – оцінила роботу Мегі. «Дми, щоб швидше висохло». «Ні, давай краще я промокну серветкою, щоб було не чітко». Мегі ахнула. «Як справжній!» «До речі, якщо не мити милом, цей фломастер зі шкіри не змивається дуже довго. Я ним собі роблю щось типу тату. Ось бачиш?» Софія показала малюнок над кісточкою на нозі. «Тримається майже 2 тижні. Але ми будемо зустрічатися для підстраховки раз на 5 днів. Мегі слухняно кивнула. Несподівано за їхніми спинами почулося: «Люба, я вже прийшов». Софія похапцем згребла фломастери і запхала їх під диван. У хату зайшов Роберт. Він був явно у доброму гуморі. «Ти знаєш, Люби, Мегі приготувала нам такий обід, що язик можна проковтнути», – запопадливо прощебетала Софія, аби замаскувати збентеження. «А я голодний, як звір». Роберт побачив розгорненого малюка. «А хто це у нас тут такий?» – спитав він привітно і нахилився до нього. Софія з Мегі нервово перезирнулися. «До речі, я сьогодні вранці забув подивитися йому під коліно. Як там трилисник?» «Піду помию руки». Мегі благально подивилася на Софію. Та кивнула. Коли Роберт повернувся, вона спробувала його відволікти від малюка. «Люби, може спершу пообідаєш, поки риба ще тепла?» «Ну, обід нікуди не втече. Ану, показуй, Мегі, свого героя». Молода мама притулила малюка до грудей. «Він голодний. Мені час його годувати». Малюк і справді закомизився, і Мегі почала демонстративно розтібати гудзики на ковтинці. «Та я ж на 1 секунду, – розсердився Роберт. – Ти щось приховуєш від мене?» «Нічого я не приховую».
Перелякано відказала Мегі і похапцем віддала дитину в руки докторові. Роберт поклав хлопчика на животик, так само, як 10 хвилин тому це робили жінки, і почав розправляти шкірку під правим колінцем. Жінки перезирнулися і округлили очі. «Нічого нема?» – розчаровано промовив Роберт. Софія вдарила себе долонею по лобі. «Докторе, якщо ви шукаєте трилисник, то він під іншим коліном», – тремтячим голосом промовила Мегі. «Не може бути. Знак був під правим коліном, я точно пам'ятаю. Я так і записав у базі даних». Роберт затнувся, бо помітив трилисник під лівим коліном. «Не може бути», – прошепотів він. Мегі за його спиною перехрестилася. «Не може бути», – ще раз прошепотів він. «Як я міг переплутати ліве і праве коліно?» Він віддав дитину молодій мамі і обхопив голову руками. Софія і Мегі співчутливо скривилися. Вони почували просто дику незручність. «Може, признаємося йому?» – проворушила. «Якось некрасиво виходить», – винувато промовила Мегі. «Я пізніше все йому поясню», – пообіцяла Софія. «Ну, зараз не можна, бо ми наражаємося на небезпеку змусити його стати співучасником змови, що не личить докторові». «Так, не личить», – папугою повторила Мегі і закивала головою. А жінки пішли в кімнатку для гостей і також завалилися спати. Ввечері прийшов батько Мегі і забрав доньку з онуком додому. Роберт спав цю ніч дуже тривожно. Софія відчула, що він у гарячці, і дала йому випити жарознижувальних ліків. У нього таке часто траплялося відтоді, як вони переїхали на острів. Роберт мав з дитинства алергію на хутро, пір'я, котів. Молода родина наче й уникала контакту з цими алергенами. Однак усе одно Робертові приступи періодично повторювалися. Вони з Софією помітили, що найкращим способом позбутися алергії було виїхати з острова хоча б на кілька годин, як казав Роберт, провентилювати легені. Отже, долю сьогоднішнього дня було вирішено. Роберт бере відгул, і вони їдуть на материк. Софія зібралася, як завжди, швидше від чоловіка і сіла його чекати на дворі на лавочці. Був сонячний день, і симпатичні різнокольорові будиночки – яскраво-червоні, жовті, сині, брунатні – гарно вигравали на зелених схилах пагорбів. Вона озирнулася на свій білий будинок і подумала, що, напевно, сьогодні таки наважиться купити фарбу. «Роберте, як ти думаєш, у який колір перефарбувати нашу хатину?» «Люба, ти ж дизайнер, вибирай сама». «Я в цьому нічого не тямлю». «А ти не будеш проти темно-жовто-гарячого?» «Гарний колір. Ти готова? Пором відходить через півгодини». На маленькому поромчику,
що його тягнув маленький буксирчик, поміщалося 5 машин. Цього разу з ними опинилася машина, на якій батьки везли до пологового будинку Брітні, про яку казала Мегі. Ця родина поставилася до народження дитини серйозно. За 2 дні до кінця терміну вони забронювали в клініці на материку палату для доньки, а собі номер у готелі. Брітні та її батьки дуже зраділи, що їхнім попутником виявився доктор, оскільки вони мали один непідписаний ним документ і боялися, що в них його не приймуть у клініці. А так їм вдалося залагодити справу, не виходячи з машини. Батько Брітні, Білл Різник, був місцевим колієм свиней і вирізнявся своєю солідною поставою. Такої самої комплекції була його дружина і донька. Брітні була єдиною дитиною в родині. Вона вже трохи засиділася в дівках, їй було під 30, але, судячи з усього, женихом їй і не пахло. Білл Різник, не соромлячись, публічно побивався з приводу того, що немає кому передати бізнес, і навіть подейкували, просив отця Боніфація замовити словечко перед Бренданом, аби той зробив Брітні дитину. Ніхто не знає, чим закінчилися ті переговори, але дівка й справді завагітніла. На пристані лікар і батьки майбутньої мами щиро розпрощалися, потиснули одне одному руки через опущені віконця машин і роз'їхалися в різні боки. Роберт і Софія спершу накупили продуктів, а потім поїхали до місцевого гігантського господарчого супермаркету. Чим подобався Софії цей магазин, так це тим, що там можна було купити все разом. І фарбу темно-жовто-гарячого кольору для стін, і фарбу білого кольору для вікон і дверей, і ролик для малювання стін, і пензлик для малювання рам, і квіти фіолетові з жовтими серединками, щоб створювали контраст фарби. Якби не те, що її погляд, то нехай лише на пів секунди зашпортнувся за незнайомця. Вона сфотографувала картинку і зберегла її у своїй пам'яті. А на тій картинці закарбувався чоловік у яскраво-зеленій сорочці і брунатній, здається, замшеві жилетці. Незнайомець був гладко виголений і з неприродними яскраво-зеленими очима. А головне, він був лисим. Софія зупинилася, задумалась, і раптом її пронизало. Брендан. Це був Брендан. Вона озирнулась, але на це й варто було сподіватися. Його вже не було. Софія спробувала пригадати, чи відчула вона його поштовх. Так, відчула. Отже, сутичка була не безтілесною. Вона попхала візок по основному проходу господарчого супермаркету, уважно заглядаючи в бокові проходи, шукаючи Брендана. У цю мить їй хотілося, щоб це виявився не Брендан, а звичайний обиватель. Але зеленоокого чоловіка ніде не було.
Він просто розчинився в повітрі. Софія і Роберт напакували свій маленький вантажний пікапчик. До відправлення парому було ще 3 години. «Давай заїдемо в клініку», – запропонував Роберт і якось дивно глянув на Софію. «Навіщо?» Роберт зам'явся. «Ти не хотіла б відвідати гінеколога?» Софія не сподівалася такої пропозиції. «Взагалі ні. Тобто сьогодні я собі цього не планувала. А що?» «Ну, ми з тобою одружені вже майже 2 роки, а ти не вагітнієш?» «Я теж про це думала. Однак мої підозри падали на тебе», – обережно сказала Софія. «На мене?» – щиро здивувався Роберт, неначе був не лікарем у 21 столітті, а дрімучим дядьком із сивої давнини, коли люди щиро вірили, що бездітними бувають лише жінки. Софія подумала, що, в принципі, показатися гінекологові було б не так уже й погано. Адже цього вимагає культура сучасної жінки, і тому легко дала згоду на відвідини лікаря. Вона із прикрістю помітила, що лікар чекав на них. Значить, Роберт усе продумав заздалегідь. Ретельний медичний огляд з УЗД засвідчив, що Софія не має ніяких патологій. Лишилось дочекатися аналізів. Підбадьорена цими результатами, Софія почувала себе молодою і самовпевненою. Натомість Роберт, здавалося, був здивований. Невже причина бездітності в ньому? Він якось намагався завуалювати свою розгубленість, метушився біля машини, перепаковував товари в багажнику. Нарешті він зиркнув на годинника. «Треба поспішати на паром. Раптом на острові хтось заслаб або помер», – промовив він по-діловому. Обоє знали, що він має на увазі попередника дитини Брітні, Бренда нового нащадка, який от-от має з'явитися на світ і витіснити когось із старших. Знаючи секрет Мегі, відчуваючи, що далі вже не може обманювати чоловіка, Софія сказала тихо, неначе між іншим: «На цей раз ніхто не помре». Роберт на мить зупинився в своїй метушні і, не піднімаючи очей на дружину, тихо спитав: «Значить, Мегі схитрувала?» «Не зовсім. Вона справді мала з Бренданом те саме, що й інші його нівести, як тут кажуть на цих жінок. Тому, власне, вона й думала на нього». «Тобто?» Роберт не закінчив фрази. Софія зиркнула на Роберта, неначе вагаючись, чи розповісти йому цю шалено смішну історію про те, як вони з Мегі, малюючи конюшину на дитині, переплутали праве і ліве коліна. Однак він мав пригнічений вигляд, і тому вона стрималася. «Та я ще після пологів здогадувався про це.
бо плямка під колінцем видавалася мені непереконливою. Однак я вирішив триматися осторонь сімейного скандалу. А в тому, що Мегі таки мала зустрічі з Бренданом, я не сумнівався, тут про таке не жартують. Брендан цього не любить. А ваші хитрощі я враз розкусив і, чесно кажучи, навіть був зворушений тим, як ти намагаєшся підтримати Мегі. Тому нічого й не сказав. Я лише був збентежений відкриттям, що Брендан буває безплідним. Раніше такого не було. Ну, принаймні, записи лікаря О'Брайана про це нічого не говорять. Софія подумала, не такий уже й дурний її чоловік. А треба поговорити з отцем Боніфацієм, адже йому всі сповідаються, може він щось знає? Я пробував. Він уперто тримається таємниці сповіді. Ну, нехай не називає імен, а лише скаже, чи були взагалі такі випадки на острові, коли після контакту з Бренданом жінки не вагітніли. «Може, ти спробуєш?» – запропонував Роберт. «Ну, ти вмієш викликати людей на довіру». «Розумієш, я справді думаю, що це могло б бути наукове відкриття». Софія обійняла чоловіка. Який він чудовий! На поромчик вони в'їхали мало не останні. Море за день спохмурніло, стало непривітним. Коли вони пливли, здавалося, що то не поромчик хилитається, а обрій з усіма скелями. Софію занудило. Коли врешті вони сяк-так причалили до острова Білої Сови і виїхали з порома на сушу, Софія вискочила з машини, аби на повні груди дихнути свіжим повітрям. Хоч це була ілюзія, адже на поромі свіжого повітря також не бракувало. Бажання їхати додому серпантиновою дорогою Софія не мала. Тому вони вирішили перебути годинку-дві в центрі містечка, тим більше, що біля паба було запарковано багато машин, і звідти долинав якийсь шум. Таке бувало, коли відбувався матч з хокею. У пабі був великий телевізійний екран, і мешканці приходили сюди на колективний перегляд. Однак тепер було літо. Софія дивувалася, що могло їх зібрати докупи. Роберт пішов на розвідку і дуже швидко вискочив назад, махаючи рукою: «Іди швидше сюди». Усередині їй відразу стало зрозуміло, у чому річ. Показували перший тур народного змагання «Країна має таланти», в якому, вочевидь, мала взяти участь Роуз Мері. Паб був просто забитий простими рибалками. Одні з них займалися малим рибальським промислом, з якого можна було лише вижити, однак ніяк не забагатіти. Молоді хлопці переважно вже наймалися на більші рибальські судна. Це була трохи краще оплачувана, проте все ще важка і брудна робота. І ось ці чоловіки, які, в принципі, не мали зайвої копійки, все-таки зібрали гроші, хто скільки міг, і відправили Роуз Мері на конкурс. І от вона з'явилася на екрані. «Подивіться, подивіться, вона в моєму платті!» – вигукнула Елен. На неї всі зацитькали. «Красуня!» – прокоментував хтось. Насправді, Роуз Мері мала жахливий вигляд. Вона випливла на сцену в саморобному платті, як біла мара, і стала перед екраном. Її дуже погано освітлювали, її потрійне підборіддя здавалося масивним і потворним. Її маленький ротик, носик, дзьобик і ріденьке волосячко на голові робили її подібною до... так-так, до сови –